Ра-та-ра-та-та. Виходжу до вас у сторіс. Як обично, знаєте, ми любимо із вас різноманітні шапульки, да? Це вообще, конечно, така. Ми одіспалися. Вчора вже, знаєте, прийшли, нагулялися додому, ще сіли там за стіл, а ми з Дашою прямо ходили. Відкрити мені очі. Кажу, ні, говорю, пішли ми відсипатися. Одрубилася, що вона до подушки за секунду, коротше, що я. Десь з дідусем в другій кімнаті, кажу, піду, говорю, хочу сторіси, кажу, вийду до людей, я говорю, сторіс запишу. Вона з дідусем на скейті катається по хаті, сусіди раді тут. Зараз десь ще прийде дядя її, йому трішки пізніше на роботу, то ми прийдемо, пройдемося, бо деякі магазини тут на районі, я, звісно, знаю, як і що, але хочеться туди подалі. Але є, ви знаєте, така вірогідність, що Віка в один кінець добереться, а в другий ні. Тому краще поїдемо з ними. Да, що там, дядя вже побіг? Що, що? Серветки? Ага. А Діма сказав серветки ще взяти. Підемо. Рота-рота-та. Так. Ми прийшли, Даша діймає постійно діймає. Оце так і ходимо. Приїхали в торгові центри зараз. Тут, звісно, рай просто. Йдемо ми в смик. За іграшкою, тому що це невозможно. Мама ж і бабуся з дідусем дали гроші, що треба ж іграшку купляти. А що, чого ж ми сюди приїхали, да, Даша? Як ти, Зюша? А ти знаєш, по-англійськи буде мішка? Питаєш, що я мішка? Даш, таку мішку, як ти хочеш, тут немає, слава Богу, я надіюся. Знаєте, ото, що кормити на цьому. Так, шукаємо, де ділися бабло. Є? Ну, вибирай. Так, ну, дивимося. Це п'ятірочка і нулик має бути. А та цінники. Цінники ось тут. Так, бачиш, вони тут стоять. Пішли туди глянемо ще. Тут ж багатько всього. Ось скільки. О, а не пішли стазайком. Треба собі на цього. Якусь шапку буде купити, правильно? Ти це цікавий костюм. І палочки такі. Все, що мені прям треба на ранок в сторіс. Зійшли в відділ із ляльками лон. Так, 369, ну це, коротше, десь 3690. Плюс-мінус там курс щось 9,5-10. Давай на ту сторону, що там є. Я хочу Лолу. Лолу? Яку? Шарик? Так. А можна дві? Ну давай, бо ми ще будемо заходити по магазинам. Я чувствую, що додому ще не вернемося, бо не буде за що. Давай один поки що. Давай. Ні, давай один. Дивись, тут великий їх вибір. Ну, добре? Давай. Це ж прикольні великі шарики. Що? Угу. Ось такі ляльки, диви, теж є. Ну, після Лола. Вибрали на все-таки Лолу. Взяли, подивимося, що там попадається. Прикасав тут такі букетики, бачите, вже зроблені. Хочу б саме прикольно. І для ще для макіяжу. Для макіяжу? Угу. Даша регоче. Найважче для мене – це купити. Знаєте, sorry, I don't understand. Вибачте, я не розумію, що ви говорите. Найголовніше – або оплачувати карту, або дати, ну, конкретно, да, якусь суму, ну, яка, як обично, зі здачі. Щось мене там питають, ну, я так подозріваю, що то був чи пакет, чи що, чи якісь карточки. Ну, найголовніше, що купили. Йдемо далі з Дашею. У нас ще з нами є переводчик. Хочемо фреш, а не можемо купити його. Там ще питання, чи можна купити якісь сошки з фоторічками? Добре, не кохай.
А я ще цей дивлюся, цей магазин з колекціонером. Що зайдемо, глянемо? А що? Великі різні. А? Це класно, дивіться. Авокадо. О, що каже? О, це такі, дивись, ти береш крокси. А оці штучки ти туди куповуєш. Даші купила морозиво. Віка все-таки зі своїм англійським вийшло, тому що Діма поїхав на роботу, нас доставив сюди до найближчого торгового центру, щоб ми могли додому добратися. І тут Даша, тільки Діма їхав, каже, я хочу морозиво. Йоперний театр, да, як кажеться. Ну що, головне кінцевий результат. Зараз ще зайдемо в відронку, одержу. І все. І будемо на домашньому, скоріш за все. Може, там ще в парк вийдемо, да, поблизості є. Дуже. Тому що погода сьогодні просто чудова. Ага. Ціни турагенції на Кіпр, хто хоче із Польщі полетіти. Марокко, Дубай. Єгипет, Албанія, на 7 ночей. Багато хто ще хвалив це Пепко, тут типу як бюджетні речі для діток, та не тільки. Я так поняла, навіть не знаю, з чим із нашим зрівняти. Будь-яка Аврора. Ну ні, поки не то. Дитячі купи. Так, що тут почуємо? 100 гривень, коротше, так, виходить? А, це за дві. Футболка. 80 гривень виходить. Даші взяли і ще ж зайшли вже. Ого, горщик там. Ой, чарівний Даші. І отакий як бейбі борн, да, типу. Ну, коротше, зараз да, підгузник будемо розпаковувати. Так, ми сьогодні з Дашою на хазяйстві, то зайшли, скупилися. Пиріг взяли, далі такий якийсь сир, я не знаю, Даша захотіла. Хліб, кукурудза.